6 годин 20 хвилин. Всім добрим людям доброго раночку. Отже, Єгипет, місто Хургада. Починаємо єгипетський влог. Всіх запрошую в наш єгипетський день. Сьогодні теж буде цікаво. Доброго ранку ще раз. Щойно зустрічали сонечко. Привіт. Так, друзі, сонце дуже швидко піднімається вранці, тому ми ж зараз не на балкончику, а ми зараз сидимо тут на кухні і будемо їсти. Да, давай наливай. Зараз покажемо наш сніданок. Починаємо цей влог зі сніданочку. От. І я вам назву, що у нас на сніданок сьогодні. Сігуава, Коля налив. Так, тепер дивіться, друзі. Почну з хлібчика. Вчора купили хлібчик. Я зараз вам вставлю, де продаються їхні ліпьошки і хлібчик. Я так думаю, вони печуть з українського борошна. Увага, зараз буде вставка. Ліпьошки. Коля, як ти думаєш, це з нашого борошна зроблено? Наше виробництво, так? Ні, це борошно України, а їхнє виробництво. Так, масло, горіхова паста. Горіхова паста, вона тане на очах, тому я отак її зробила і натерла її, наче на терку. Да? Так, фрукти у нас. Доїдаємо виноградик, манго, динька. У Колі чай, у мене кава, гуава, сок, сир у розсолі. Дуже смачний, це не фета. Це вершковий. Вершковий сир. У них, коли ми були в Гомлі маркет, я вам показувала, скільки у них видів сирів. І у них дуже цікаві назви, друзі. Це єгипетські назви, я не запам'ятовую. Сир цей був в розсолі, це слівочний, да, вершковий. Це що, йогурт, абрикосовий джем, те ж саме в мене. І увага на основну тарілочку, друзі. Значить, відкрили туну. Вчора були такі цим пляжем натомлені, оцим даунтаун. Ви вже сьогодні дивитеся цю серію о 10 ранку. Не відкривали, не показували, як ми відкривали. Оце шмьоточки туни, тунця, це на дні. А отак великими шматками, отакими, як вдвічі більше, ніж цей, великими шматками накладено в банку. Просто Коля в скло перекладав з цієї жестяної банки. І він її покоцав. Без мене перекладав, я йому команду не дала, оце результат. А взагалі воно великими, отакими довгими шматками накладено в банку. Так, Хайнц соус. Так, ну така овочева тарілочка. У мене те ж саме туна, овочі, яйця. Ну, оце наш сніданок. Друзі, не виписуйте про все включено. Ми в житті пройшли етап готелів. І де нас тільки не носило. Ми знаємо усе готельне життя від А до Я. І коли нам написували глядачі, що ми в одну тарілку скидаємо все з all-inclusive в одну тарілку, і рибу, і м'ясо, і т.д. і т.п., я тоді сміялася і відповідала: так в готелях роблять всі. А зараз я вам показую сервировку. І нічого нового я для своїх глядачів, які в мене давно на каналі, нічого нового я не відкриваю, друзі. Ви знаєте, що так сервірую стіл я завжди. Це моя манера, моя подача. У мене вдома всі до цього звикли. Ми не їмо шматками, не кидаємо хліб на стіл. У нас завжди це розкладено, красиво зроблено. Це вже 7-ма серія буде. Запрошую вас на перегляд наших відео. Вони, на мій погляд, дуже інформативні. В стислому вигляді подається інформація дуже корисна для глядачів. І судячи з ваших коментарів, ви нам
задаєте такі питання, на які нам треба звернути увагу, і ми так будемо Відповідати, да? відповідати вам. Да. Все, що вас цікавить, ми освітлюємо в нашому серіалі. Вон, подивіться, як уже сонце високо. Ви бачите високо? От, і скоро басейн, і можна буде йти в басейн. Так, наша сушка. А що це за ракушки? Вони хіба у нас вони тут лежали, Коль? Так і були, так. Так і були? Да. А чого я не бачила? Не знаю. Так і були. Такі от. Ух ти, я їх не бачила. Ну, з Єгипту вивозити мушлі не можна, вони нам не потрібні. Іде прибирання. Тут в цьому компаунді дуже добре прибирають. Ну, оцей скандік, він перегородив просто огляд на море. Тут, я так думаю, що тут був огляд на море, а оцей скандік компаунд, він перегородив весь вид на море. Ну, нічого. А я після їжі сяду на балконі трішки засмагаю, а потім я буду купатися в басейні. Ми сьогодні на море не плануємо, друзі. Ми плануємо сьогодні бути на басейні, а потім ввечері підемо по вулицях в магазинчики заглядати і вам серію знімати. Смачного нам І вам. і вам. Так, сніданочок. І ще раз Сабах ель-Хір, але це вже після сніданочку. Сабах ель-Хір. Воістину Ельхір. Воістину Сабах. На даунтауні біч трішки підгоріли. Ну а що, перші вилазки на сонце, на море. 4 роки тіло не бачило сонця активного. Звичайно, що буде така реакція, незважаючи на мазючки. Так, що я хочу сказати, друзі? Дивіться, значить, між нами. Значить, коли я була на великому басейні, я вам сказала, що повно єгиптян у нашому компаунді. І хтось написав мені у коментарях, що слава Богу, що нема росіян. Ні, друзі, я просто не озвучила у відео, я не хочу торкатися цієї теми. Тут росіян дофіга. Тому не треба мені писати, що їх тут нема. Тут єгиптяни і вони. Вони скупають масово житло. Розумієте? В Єгипті, в Дубаї. Ми це бачили на власні очі, як вони скупають масово житло. Я цю тему закриваю, більше не буду. Ми ж не про це. Ми про Єгипет, про сонце і про відпочинок. Як вам краса навколишня? Літак полетів. Let's go. Друзі, ви пам'ятаєте, що вчора на пляжі Даунтаун Біч в море було плюс 29 градусів, був вітер, і я казала, що це охолоджуючий ефект води. Так зараз в басейнику 31 стабільно, уже який день 31, бачите? 31 градус води. Так що, в принципі, нормальна водичка. Вона не гаряча. Для мене вона і не є дуже теплою, вона охолоджуюча, тонізуюча, бальзамуюча, як там ще можна сказати. Все, плаваємо. Коля хоче продемонструвати вам масажер. О, я бачу, Коля, що тобі масажер масажує спину, шийку, спину. Чудово. Так, зараз я отак ближче до тебе стану, щоб було видно.
воно гудить, але воно і видно, що воно масажує тебе. Клас. Давай ближче, отак от стану. О, Масаж шиї. да, ну я собі такий масаж вже робила, ну я по спині робила. Я шию не чіпала свою, а по спині я робила цей масаж по м'язах, знаєш, м'язовій частині. Скрізь охоронники, сек'юріті, що на ресепшені, що от на басейнах обов'язково. Кожного свій пост. Да, причому тут, бачите, один він сидить, а там на великому басейні, на круглому, там їх декілька. Все, вже ми напляжились на басейнику, накупались, аж ось до такого ефекту, друзі. У вас так розкисають? У мене ні. У Колі якось не так, а в мене сильно розкисають. Тоненька дуже шкіра. Да. Ну, все, йдемо, да? Плиточні роботи. Зараз, знаєш, що ми зараз зробимо, Коля? Ми супчику зваримо і потім будемо відпочивати. З курячим філе гречаного супу. Да. За 5 хвилин. Да, за 5 хвилин зараз зваримо, а потім ввечері підемо в сувенірні лавки. Так, зараз що ти взяв? Сміття викинути? Ідемо. Мені подобається, знаєте що, друзі? Я була так здивована, що в цьому компаунді отак ідеш по справах, да? На ліфт же ж треба заходити. У них на кожному поверсі отака стоїть урна, сміттєвий бак. Ну, викидай, хоп і все. І собі сів на ліфт і поїхав далі. Це дуже зручно. Виносити сміття. Як вам мій лук, зацініть? Зараз ідемо з Колею по вуличкам Хургади погуляти. Так, зупинюсь на одному коменті. Щойно людина написала: та що це таке? Та мені краще подобається отельний отдых. Ну, он на русском языке пишет. Отельний отдых мені подобається. Любий чоловіче, що ви робите в мене на каналі? Я показую своє життя, як я його живу і що в цьому житті я роблю. Зараз я відпочиваю в компаунді, і це нам подобається з моїм чоловіком Миколою. Ще хочу вам сказати, друзі. Увага! Ви щось Високий неправильно рівень розумієте. небезпеки. Я Пройдіть в приїхала найближче компаунд на укриття. розвідку. Місяць ми будемо Увага! тут Високий рівень небезпеки. жити. Пройдіть в найближче Києві укриття. тривога. Да. Високий рівень небезпеки, пожалуйста. Хай Бог милує і зберігає всіх українців. Молюся за вас. Так от, шановні, ми приїхали на розвідку пожити тут місяць. Якщо нам з Миколою сподобається, ми будемо жити тут до півроку. Півроку в Єгипті ми будемо проводити, шановні. Це по-перше. По-друге, хто вам сказав, що Ірина Київська ніколи не поїде в готель? Ми, якщо з Миколою захочемо, ми через місяць приїдемо в будь-який готель Єгипта і будемо показувати вам готельний відпочинок. Тобто, ну, такі, знаєте, такі коментарі, на які деякі коментарі, на які я хочу просто відповідати в прямому ефірі.
Це мохнате чудо. Мохнатих я ще в Єгипті не бачила. Всяких бачила, а мохнатих ні. На нашого Семена чимось схожа. Лапонька. Отак лежить. Ось ми вийшли з Колею прошвернутися, прогулятися. Так, а тут уже всі єгиптяни на місці, а туристи вже грибуть чумайдани, бо свої, мабуть, поламались, а може для покупок. У мене був коментар, навіщо вам такі чемодани. Здогадайтеся з 3 разів. Так, Джованні Базар з претензією на Італію. Пішли, зайдемо, подивимося, що тут. Hello. Так, заходимо. Ой, тут гарно дує вітерець. Ну що, друзі, тут запах масел, як завжди. Іджипт не змінюється. Значить, запах масел. Далі оці от всякі тутанхамони, шкатулки гарні. Далі, що там у нас ще? Папіруси, кішки, сувеніри з дерева. Фараон. Маленький фараон. Етнічні сумки з пляжним принтом і не з пляжним принтом. Подділки, сумки, сувеніри традиційні, чашки, сумки. Здравствуйте. Здравствуйте. Очень красивая Гергада. Это королева. Королева. Гергада. Дякую, дякую. Очень красивая королева. Ви бачите, що я дуже красива королева. Коля, ти згодний з цим єгиптянином? Конечно. Що в тебе жінка Конечно. красива королева. Ось подивіться, отакий от дворик, а тут ще один сувенірний магазин. По-моєму, Єгипет уже настільки всі досконально знають, що вже нікого не здивуєш цим всім. Верблюди мої, он, бачите? Слони, верблюди, коротше, все, що хочете. Дешеві сумки оці єгипетські. От. Луї Вітони, шмони. Оце все, будь ласка, за 3 копійки. І ми дійшли до конька. Бачите, коньок-гарбуньок. Ми до нього. О, тут іще і Коля, так зване поло. Ти бачиш взуття? Бачите? Ну я вже бачу, що це дешевий кожзам, це не шкіра, друзі. Так що я таке взуття не купую. А насмішило нас з Колею оце Lidl Market. Ми ж думали спочатку, що це продукти, як у всіх країнах Європи. А думаю, нічого собі, в Єгипті є Lidl. Там не только Lidl, еще и Ашан написано. Да, і Ашан, божечки, Все торговые бачу. марки подцеплял, а мусором торгует. Ні, ну це не мусор, це сувеніри. Це сувеніри. Сувенірами торгує і он чемодан не повно. Хтось мені писав, що в Єгипті дуже дешеві чемодани. Вибачте, будь ласка, я вже бачу якої якості. От я стою, я вже бачу якість. І коньок дуже гарний. Друзі, ми вийшли о 18-й годині погуляти по нашому району Арабія. Зрозумійте правильно, огляд району я давати зараз не буду. Просто штрихами зараз показуємо, що є в нашому районі і де ми живемо, щоб ви трішки мали уявлення. Пляжі в районі Арабія я вам показала в попередніх 2 серіях. Друзі, дивіться, будь ласка. Клеопатра базар. Підемо туди, в Клеопатру Там далі базар. Клеопатра базар, Да. ми зараз на розвідку йдемо. 100 метрів від нас, Клеопатра базар. Ідемо. Друзі, 10 хвилин пішки від нашого компаунду. І тут магазин фіксованих цін Клеопатра Базар. Ви чудесно, прекрасно знаєте ці магазини. В моїх відео неодноразово давався огляд магазинів Клеопатра Базар. Заходимо. Ну, відразу, от коли заходите, тут шльопки, які хочете, можна купити. Тут ласти. Ну, це ж Клеопатра, тут є все. Ласти для підводного плавання.
також маски всіх видів, які ви хочете. Повнолицьова або маска на очі і трубка вниз. Тут іграшки, це перший поверх, бачите, іграшки. А тепер піднімаємося на другий поверх. Ну і на другому поверсі вже краса. Тут сувеніри. Друзі, детально зупинятися не буду. Показую просто традиційно. Від маленьких, середніх до великих. Великі стоять внизу, подивіться. Лампа Аладдіна. Так, ось такі підставочки під фото і тарілі всякі, чеканка і дуже гарні ліхтарі-підсвічники. Оця тема вам відома. Мільйон разів у своїх відео я це все показувала. Тобто ліхтарі, бачите, середні, ось маленькі. А ну візьми в руку, там же фіксовані ціни, скільки воно коштує. Це 335. 335, бачите, великі. Цей Ну, мені така форма не подобається, ніколи не подобалась, Коля. 695. Ну так. Да. Мені подобається те, що ми купили в Марсаламі. Тут духи, масла. От уже втуляють туристці. Туристка сидить покірно. Да, і все слухає. Так. Тут прямо як з Каїрського музею історичного. Подивіться, цікавинки які. Ось тема Єгипту, сугубо єгипетська тема. Це онікс. Це такий мінерал, натуральне каміння, яке видобувають у Луксорі. І ми на екскурсії у Луксорі бачили, як роблять із цього матеріалу вази та інші красиві штуки для туристів. І от в нашій групі були тоді італійські туристи, німецькі туристи. Вони всі туристи з Європи купують оце от з оніксу. Красу оцю. Вони не везуть, знаєте, ширпотреб, вони купують оніксні оці прикраси, сувеніри. Камінь онікс. Ну, а це звичайний. Хто каже алебастр, я думаю, що це гіпс. Покажу вам детально ось так, щоб ви насолодилися єгипетськими сувенірами. Отак от дивимося красу цю. А ось столики такої тематики і такого виду, як ми купили в Марсалам. Оцей взагалі на наш схожий копія, тільки у нас інше дерево, іншого кольору. І скільки тут коштує? Ні, ти мені скажи, я не... 1505. Да. А тоді ми купили за скільки? За $80? Я вже не пам'ятаю, Коля. Це наше, треба відео те наше відкрити і подивитися. Бачите, інкрустація перламутром – це тема єгипетська і взагалі мусульманських країн. У Дубаї дуже багато таких меблів з такою інкрустацією. Боги, всякі загробні і так далі. Покажу вам отак детально, щоб ви подивилися ближче. От. Дивіться. А ось традиційно в кожній Клеопатрі є отакий острівок, де стоять із натурального дерева величезні статуї, статуетки. Ви бачите, африканська тема. Тут і кобри. Це ж Африка. Так, барабани. Ми в Тунісі колись купили, так і валяється. Ага. Ще тоді не було у нас такого, знаєте, уявлення. Навіщо той барабан, да? Африканський стайл. Ось. Можете подивитися, що тут продається. О, шкатулочки. Але тут мало шкатулочок. Ну як мало? Вони є, але не такий асортимент, як у Клеопатра Базар на Мамші.
Дивіться, друзі, яскравий, от там, де яскравий перламутр, мені подобаються такі шкатулки. Є і великі, і маленькі. Ну, це такий барабан, як ми з Тунісу привезли. Да. Да, він не потрібний. Хочу показати шкатулочки, Коля. Не треба відкривати. Ти ж не знаєш, що мій замисел. Я хочу третю собі, щоб в мене трійка була. Да. Третю хочу привезти. До речі, вони настільки зручні для... О, тут уже бачиш як? Бежевим зроблено, а не червоним. А ну понюхай, клеями пахне. Ні? Так, ну це потім. Я просто глядачам хочу показати. Ось. Це потім. А ну ціна яка? 915. Ну ми тоді за 15. $20. Ну ми тоді за 15 взяли. Перед війною ми були. Нам віддали за 15. Ну такі традиційні. Ну, Господи. Так. Так, це я вам показую, щоб окунути вас з головою в Єгипет. А то море та море. Треба ще сувеніри показати. Тут такі вони, знаєте, чорні. Чорні з золотом. На любителя. Так. А хочу вам показати оцю тему. Я дивлюся блогерку з Африки, із країни Гана. І там вона показує отакі корзинки. В Африці це прийнято. Отакі корзинки, бачите, друзі, це національні. Ось вони, щось завеликі дуже. І килимки. Це килимки ручної роботи. Ручна робота Egypt. От. Так що, подивіться на цей. Вам нічого не нагадує? Що це? Мама дорога. Мумія. Мумія в вату завернена. В вату. То раніше в бінти єгиптяні мотали, а тепер в вату замотують, щоб настрахати туристів. Верблюжа шерсть. Ну так, да, це верблюжа шерсть. Отак привезеш додому і моль заведеться. Зразу забудеться. Заведеться, да. Ну, традиційно в Клеопатрах продаються кальяни. Це ж зрозуміло, подивіться, скільки їх. Це маленькі, сувенірні, а от уже такі серйозні. І 20% скидка. Так? Давайте. А он той великий, який, дивись, ото для падішаха якогось. Бачиш, який він великий? Раніше 2000 коштував, зараз не знаю. Грубо говоря, $100. Да. Боже, як я колись попервах, як ми були в Єгипті, як я мріяла про таку шкатулку. Зараз я вже не хочу таких шкатулок. Мені подобаються оті дерев'яні з інкрустацією. Оце такі от, бачите, шкатулки. Різні вони є. Оці симпатичні. Теж колись хотіла таку. Ось такі. А отут великі. Внизу дуже великі стоять. А ось моя тема улюблена. Вірблюдики. Ти бачиш, що дуже маленькі стали вірблюдики, занадто маленькі. І їх розгрібають туристи. Ти бачиш, що вітрина полупорожня, напівпорожня. Це дуже великі верблюди. Дуже великі. Симпатичних я не бачу. А оце хороші, дивись, отакого в мене нема. Отакий мені подобається. Ну, візьми, скільки він коштує. Я б собі взяла в колекцію. Ми з Мар'яною колекцію А, так. збираємо. 585, це скільки буде доларів? 10. 10 доларів? 11, так? Да? Ну, так же воно і коштувало тоді. Відділ чашок. Колись і ми везли чашки з Єгипту. Зараз не цікавить ця тема. До речі, Коля, керамічні навіть зроблені в формі турецького тюльпану. Дивись, які цікаві. О, це кераміка.
Це кераміка і дуже-дуже пристойна, до речі. Подивись. 165. О, 165 фунтів. $3. Ну так це ж краще, ніж ото, знаєш, фарфор фаянс. Це кераміка, друзі. Да, і це кераміка. Кераміка – це нова тема. Цієї теми не було в 21-му році, коли ми тут були останній раз. З блюдцями скільки коштує? Така 235. Ага. Ну це цікава тема, тому що у формі армуду турецького зроблена. Це все східна тема. Восток – діло тонке. Друзі, отак же ж ми гуляємо по Клеопатрі. Зараз просто так, щоб додати вам єгипетської картинки, ми зайшли сюди. Друзі, а оці латунні фігурки мені подобаються. З досвіду скажу, що це якісні, тому що ми давним-давно купували багато років тому Тутанхамона собі. І точно із такого матеріалу. Так він не поржавів, не потемнів, нічого з ним не сталося. Тобто саме це, от із такого матеріалу сувеніри, вони довговічні, да. От кішки, дивіться. А дивіться, як гарно зроблена красавиця. Це хороша якість просто. Просто ви бачите, що є різні сувеніри. Є дорогі, є дешеві. Все, мальчик впав в дитинство. Все. Ну, він гарний. Це дорогий. Це дорогий, зачекай. Ось як зроблено інкрустовано, да? Так. І отут подивіться, як зроблено. Bачите, тут не шкіра, така штучна. Олександрія. Ну, це дорогий, так. Так, тут ціна яка? 3650. Да. Десь $80. Да. Ну, це хто, знаєш, збирає африканські всякі прибамбаси, то купує. Есть. Як називається ця? Это мечеть Арабия. Арабія називається. Район Арабия, мечеть Арабия. Ага, Шаильмина дальше, а это Арабия. ну, зрозуміла. Я дуже боюся гуляти. Он подивіться, скільки собак. Скільки їх тут, їх дуже сила селена, цих собак. Вони прямо з граями ходять по вулицях. Подивіться. І невже це все не можна прибрати якось? Ну, блін. Диву даюся. Це біля Клеопатри оцієї, що ми тільки що були. Що можна було, в принципі, прибрати ці вулиці і це все. От. В магазинчику зараз хочемо купити Кока-Колу, дивись. Так, Egypt. Кока-Кола. Зараз ми купимо. І водичку собі беремо. Боже, скільки ми її вже брали і пили. Ну ти красавиця. Ну я ще такої гарної красулі не бачила. Голубі очі, грація кошача. І вона не худа, вона нормальна. І хвости у всіх єгипетських кішок отакі. Це кіт. Ну кіт, ну я ж не розбираюсь. Вушко надрізане. Вушко надрізано. Ну він не худенький, він гарно вгодований. Лапонька моя, красульчик. Красульчик. І велику бадю водички. Скільки тут? 11 літрів. І скільки коштує? 35 фунтів. 35 фунтів. Подивись. Раніше отакі по 35 купували. Да. Тут 6 літрів. 35-35. Так оце одна ціна. 35 і 35. Добре. Знайшли дешевшу воду. З водичкою, так. Все, зараз будемо кушкати. Бачите?
Поки я монтувала відео, Коля зварив супчик. Деякі наші глядачі кажуть, що дуже-дуже накладно отак самим готувати. Ні, на все є час, друзі, і на море, і на супчик. А я інтим роблю. Бачиш? Інтим роблю так. От. Нормально, не темно. Ні, не можна темно. отак, Ну, а світ. що, якщо вечір, так що? Темно, не темно. Щойно я вам показала кастрюльку з супчиком. Ми зварили супець і дивіться, це наша вечеря. Скромна вечеря, подивіться. Це супчик з курочкою, з овочами, з гречкою. Оце наш Філе супчик. курине, грудинка, Да. гречечка, Був комент. помідорчики. Був комент, ви з Києва брали заморожену, везли. Друзі, ми ж в Гомлі показали вам. Ми ж показали в Гомлі, як ми купували цю грудинку. З Києва ми не везли грудинку курину. Тут все є, тут навіть гречка є в Навіщо? магазині. Я зараз ставлю вам, гречка Так, продається так. в нашому магазинчику біля компаунду. Бачите? Це таке все продається. І гречка зелена. Отак. Так, зараз ми купили фреш манго. Да, і будемо пити сок і кушкати супчик. І буде дуже смачно. От. Я подала б тобі. Подала б тобі. Так хочеться пити. Я відразу вип'ю. Оце манго 100% фреш. Запам'ятовуйте, в яких бутилках продається. Угу. Смачного, Коля. Будемо зараз їсти смачно. Друзі, цей день добігає кінця. Ми вже засмагли трішки. От, і у нас дуже хороший настрій. Всім бажаємо здоров'ячка, наснаги, оптимізму, довголіття. Будьте з нами. І чао! До наступної серії.